Вони рятували усіх тварин і навіть не помітили, як із міні-зоопарку розрослися до реабілітаційного центру. Згодом через ракетні обстріли змушені були евакуюватися із Запоріжжя. Тепер Крістина Нестеренко та Едуард Парфентьєв і їхня велика родина тварин живуть у Вінниці. Подружжя й далі рятує звірів, лікує та доглядає їх. У зооцентрі вже є мавпочки, сурикати, єноти та хижі птахи, а ще рептилії. Загалом майже 150 тварин. Як під час війни не втратити людяність? Дивіться далі. Йдеш до мене? Йдеш до мене, моя солодка. Щойно бачать Крістину, по черзі зазирають їй у очі. Це в них так вони розмовляють. В них дуже багато, вони вміють звуків здавати. Цей зооцентр із десятками різних тварин і екзотичних теж переселенець. Розпочав нове життя у Вінниці. Крістіна та Едуард із Запоріжжя. Їхній центр був популярним серед місцевих. Розпочинали, каже жінка, із невеличкої виставки. Це десь 10 років тому було. Ми купили невеличку виставку рептилій. Ну, це були ящерки, змійки і там мавпочка була ще, Вітя. Ми дуже любили тварин, а в нас був знайомий, у якого була ця колекція, і він вже був у віці, він хотів якось вже відпочити. Після початку великої війни подружжя вирішило не виїжджати, а допомагати тваринам. Ми з початку війни з чоловіком переїхали. Ми там оборудували собі коморку і там і жили з звірятами, тому що я дуже боялася, щось трапиться, я буду десь там. Згодом рятували і чужих тварин, тож центр почав приймати улюбленців, господарі яких вимушені були покинути місто. І питали в нас, там, ви не знаєте, куди котика залишити, ви не знаєте, куди пташку, там свинку, шиншилку. Я чоловіку кажу, давай, говорю, там 5-7 котиків, ми ж зможемо прийняти. Говорю, ну пусть ходять в нас по зоопарку. Люди ж виїжджають, ну жалко. Він говорить, ну давай. І скільки ви прийняли? 850 котів. І ще багато гризунів, змій, птахів, і хижих птахів, і попугаїв, і мавпочок, і єнотів. Понад 1000 тварин за час війни. Хтось із цих тваринок залишався із ними, інших Крістіна прилаштовувала у добрі руки. А потім був ракетний обстріл 6 жовтня. Приміщення їхнього звіринця розташовувалося зовсім поруч від епіцентру. Це був день народження мого чоловіка. І в домівку від нашого центру, напроти домівку, влучила ракета. І в нас вибуховою хвилею винесло двері, розпочалася пожежа через стіну від нас в приміщенні, там був дим до неба, ми дуже злякалися, а ми там були. Тоді вони й ухвалили непросте рішення – виїжджати. Коли виїжджали, взагалі не думали, дзвонили, куди можна було додзвонитися і з ким з першим домовилися, туди і заїхали. Головне, щоб була комфортні умови, були температура, опалення, світло, вода. Кілька днів пішло на збір та евакуацію. Звіринець вирушив до Кам'янця-Подільського. Їхали великою фурою, фурою-рефрижератором, яка підтримує температуру потрібну для тваринок. Не пам'ятаю, яке було число, але це була масивна атака по всій Україні, так, ракетна. Ми їхали там чуть ли не добу, тому що в ніч нас не пускали, ми стояли на трасі. Але доїхали, слава Богу. А вже за півроку звіринець переїхав у Вінницю. Нині тварини звикають до нового дому. Історії ледь не кожної щемливі. Соня – особлива мавпочка. В неї товщина черепа в 2 рази більше, ніж треба. І звідси багато ускладнень в неї, вона потребує догляду, раціону, постійного обстеження. А Суріка та Грішу подружжя разом із зоозахисниками вилучили із зачиненого гаража на Івано-Франківщині. Його хазяїн поїхав за кордон, а
він в темному, холодному гаражі живе, і хтось інколи там знайомих приходить, його підгодовує. Так. І ми його забрали. В нього були блохи, в нього були прям рани від блох, в нього був дефіцит кальцію. І він з нами був, а сурікати не можуть по одному жити. Їм треба ще друга. І взяли Мішу для нього. Аби забезпечити таку кількість улюбленців усім необхідним, Крістіна з Едуардом працюють цілодобово. Запрошують відвідувачів, а ще жінка веде сторінку у соцмережах, де розповідає про побут звіринця та ділиться мімішними кадрами. А ще для тваринок у звіринці ввели посаду хрещеного або ж опікуна. Стати ним може кожен небайдужий. Це люди приєднуються до нашої великої родини, і вони допомагають утримувати тваринок. В нас зараз понад 70 хрещених, кожен опікується своєю тваринкою. У центрі майже 1,5 сотні тварин, і подружжя продовжує допомагати тим, хто цього потребує. І понад усе, каже Едуард, мріють повернутися додому. Після війни хочемо повернутися додому у Запоріжжя, там рідні люди, рідне місто, я там народився, виріс. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Сергій Венді. На подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».